Доброго ранку, панове! З вами, як завжди, у цій порі наш «Укравтоконтинент». Програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Дивіться у сьогоднішньому випуску. За місяць час ще для водіїв. Ще кілька слів про свідоцтва професійної компетенції. Польський досвід безцінний. Як провести квотування дефіцитних дозволів з найменшими втратами? На ринку пального все спокійно. Втішні прогнози для автомобілістів на зиму. Рівно місяць залишився до дати, коли професійні водії, котрі займаються міжнародними перевезеннями з використанням книжок ЄКМТ, повинні будуть мати спеціальні документи – свідоцтва професійної компетентності. Це одне із зобов'язань нашої держави на шляху до європейської інтеграції. У 2016 році був прийнятий меморандум між Міністерством інфраструктури України, ЄКМТ, АСМАП України і Академією РУ, який передбачає, що навчання в центрах Академії ІРУ є базовими еталонними і повинно визнаватись. І навіть наше Міністерство інфраструктури брало на себе зобов'язання візувати свідоцтва профкомпетентності, видані навчальними центрами Академії ІРУ. Один із таких центрів знаходиться в Києві і добре відомий більшості перевізників. Це НКЦ «АСМАП України», чиї викладачі вже багато років підвищують професійну кваліфікацію не лише водіїв-міжнародників, а й менеджерів тієї чи іншої транспортної компанії. Ми отримали таке свідоцтво від Міністерства структури, яке нам дозволяє навчати менеджерів і спеціалістів, які займаються автотранспортними перевезеннями міжнародними. І зараз вже затверджено і якби зроблено зразок і сертифікат, який ми видаємо водіям, а також ці пластикові карточки. За прогнозами фахівців, у грудні слухачів в НКЦ має побільшати, враховуючи вельми стислі терміни, що лишилися до початку наступного року. Втім, надмірного ажіотажу тут усе ж таки сподіваються уникнути. Строчка була у нас 3 роки. І ми ці 3 роки повинні були готувати водіїв для того, щоб вони приходили і мали ці сертифікати. На сьогоднішній день затверджено, що водійські сертифікати, посвідчення водія, які видані 3 роки тому назад, це значить у 2016 році, вони ще будуть дійсні. Ще будуть дійсні. Який ще? 3 роки. А самі викладачі навчально-консультаційного центру задля підвищення знань сучасних водіїв не втомлюються повторювати прописну істину. Двері центру завжди відчинені для усіх без винятку. Головне – мати бажання опанувати непросту, але дуже цікаву професію водія-міжнародника. Непрості українсько-польські дозвільні стосунки, про які ми змушені регулярно розповідати мало не в кожному випуску нашого тележурналу, цього тижня отримали дещо нестандартне продовження. Відповідно до одного з рішень недавнього засідання змішаної комісії, Україна погодилася уже наступного року максимально скористатися досвідом наших західних сусідів стосовно розподілу дозвільних документів. Нагадаємо, що навзамін поляки не скоротили нам кількість виданих дозволів на 2020-й. Саме цими днями делегація з Варшави прибула до Києва, щоб розповісти про власні напрацювання у дозвільній царині. В Польщі теж існує проблема з рядом розрішень, і вони теж вводять определенні обмеження по видачі, определенний у них є алгоритм квотування, а ми хочемо, скажімо так, услышати, увидіти цей польський алгоритм, можливо, ми щось побачимо нове для себе. Обмін думками відразу показав, що цьогорічна робота з дозволами в Україні відбувалася значно цивілізованіше за усі попередні часи. Принаймні, станом на сьогодні з використаної річної квоти 2019 левова частка документів уже повернута. Видано 164 886 дозволів, з яких повернуто 158 153 дозволи, це 96%. На жаль, наведені цифри не спростовують того факту, що між Україною та Польщею в питанні міжнародних автоперевезень уже давно немає паритету. Причин цьому чимало, і головна – переорієнтація українських перевізників на захід після початку російської агресії. Але поляки усе ще не надто охоче їздять в Україну, навіть попри постійне зростання товарообігу між нашими державами. Між нами на 16% вирос імпортно-експортний потенціал. Нелогічно сьогодні, коли росте імпорт і експорт, наші імпортно-експортні операції зменшувати квоту.
Ми не маємо жодних повноважень вести перемовини стосовно збільшення чи зменшення квоти дозволів. Принаймні, мене ними ніхто не наділяв. Можемо лише ознайомити вас із нашим досвідом. Очевидно, що дозвільні питання доволі складні, передусім тому, що зараз у нас спостерігається нерівномірне використання дозволів, які є в однієї та іншої сторони. На переговорах ми мусимо брати до уваги позицію польських перевізників. А ця позиція, як відомо, уже другий рік поспіль зводиться до того, щоб зменшувати присутність українських перевізників на польському ринку. Наші західні сусіди переконані, їхні нинішні кроки згодом підуть лише на користь українським підприємцям. Адже й до самих поляків після лібералізації перевезень в межах Євросоюзу західні партнери почали застосовувати певні обмежувальні заходи. У результаті у цій державі от уже 8 років працює спеціальна комісія із розподілу дозволів. Причому входять до неї виключно перевізники, котрі щороку напрацьовують відповідні алгоритми і передають їх чиновникам, котрі зобов'язані їх враховувати. Так, приблизно 2/3 дефіцитних дозволів перевізники отримують відразу. Решта залишаються у резерві і розподіляються залежно від поточної активності підприємців. Ті, хто працює активно, завжди перебувають у виграші. І навпаки, пасивні перевізники можуть позбутися частини квоти. Згадані алгоритми ми напрацьовуємо щороку. Наступного року вони можуть кардинально відрізнятися від попередніх. Ухвалюючи рішення для кожного виду лімітованих дозволів, ми визначаємо відсоток, що його отримає той чи інший перевізник, котрий раніше працював на цьому напрямку. Такі алгоритми ми теж вивчаємо, але треба зрозуміти, що польська сторона квотує тільки 5% дозволів, а все інше у них свободний ринок, ринок по території Євросоюзу. І нам він, ну скажімо, він нам приємний, але його адаптувати 100% не можна, тому що у нас зовсім інше. У нас 100% треба квотувати. Поки що обмін досвідом триває, хоча часу залишається не так уже й багато. Адже остаточний алгоритм розподілу польських дозволів на 2020-й українське міністерство має затвердити ще цього року. І найсвіжіша інформація стосовно польських дозволів. За результатами вчорашніх перемовин міністрів інфраструктури України та Польщі, офіційна Варшава погодилася виділити Україні іще 5 тисяч дозволів додатково цього року. Подробиці на сайті Міністерства інфраструктури. Протягом останніх 4 місяців вітчизняний ринок пального залишається стабільним. Ціни на сталах АЗС незмінні. Однак, усупереч сподіванням і попри зміцнілу гривню та вартість нафти марки Brent на світових біржах $60 за барель плюс-мінус кілька доларів, ми не помітили зниження вартості пального. Те, що ми спостерігаємо зараз на ринку бензинно-дизельного пального, воно скоріше може бути характеризовано таким чином, що оператори заробляють вже не на проливах, вже не на обсягах продажу пального, а на маржі. Сьогодні маржа сягає до 400 доларів на кожній тонні проданого пального, якщо рахувати від кордону України до пістолету. Це маржа, яка перевищує в рази ті рівні, які є в європейських країнах. Тобто споживач переплачує операторам, і це є плата за стабільність. Вже майже 4 місяці ціна просто непохитна. В цьому є як свої плюси, так і мінуси. Тобто, наприклад, у вересні ми бачили, що оптові ціни зросли на 3,5 гривні, але роздріб цього не відчув. І сьогодні ми бачимо, що начебто і курс долару провалився, а це означає, що собівартість нафтопродуктів теж зменшилась, але ціни теж стоять непорушно. Переваги таких позитивних тенденцій, як зміцнення гривні та стабільна ціна нафти на світових біржах, позначилися на покупцях дрібного гурту пального. Це автотранспортні підприємства та промислові виробники. Для них вартість бензинів та дизеля таки знизилася. А щодо роздрібної торгівлі, то тут експерти ринку дещо різняться в своїх прогнозах. Пік споживання пройшов раз, і другий чинник впливу на ціноутворення – це стабільність української гривні і навіть її укріплення. Ми розуміємо, що за цим стоять чинники скоріше не економічні, а скоріше фінансові. Але вони впливають, і я поки не бачу, щоб ця ситуація змінилася. Постачання дуже велике.
у жовтні взагалі привезли на 20% більше, ніж треба. Тобто на ринку профіцит продукту. Крім того, долар слабше. Тобто це ще створює умови для того, щоб все ж таки ми входимо у мертвий так званий сезон. Тобто сезон низького споживання, сільхозроботи закінчились, там дорожні роботи вже закінчуються, да, через погодні умови. Тобто я думаю, що все ж таки там до нового року ми побачимо зниження цін, тому що ну дійсно вже є для цього всі передумови. Отже, сподіватися на зменшення ціни пального на вітчизняних АЗС чи ні, залежить не стільки від об'єктивних факторів, скільки від бажання операторів ринку. А от те, що до кінця року гірше не буде, тут усі аналітики паливно-енергетичного ринку переконані на усі 100. І на цій оптимістичній ноті ставимо крапку. До наступної суботи, панове, бувайте здорові!